У травні кафедра історії та теорії господарства святкує річницю. Указ про її створення був підписаний 15 травня 2000 року. З тих пір незмінним керманичем колективу є заслужений працівник освіти України професор Сергій Васильович Степаненко. Сьогодні про дні молодості кафедри він розказує доволі охоче. Поява кафедри стала якби реакцією на виклики цього часу, на як створення осередку, який би займався методологією історико-економічних досліджень, який би задавав би тон і допомагав всім іншим кафедрам в цьому надзвичайно важливому аспекті наукових знань. Викладання історико-економічних дисциплін в університеті розпочалося ще з початку його заснування. У дореволюційний час у Київському комерційному інституті читалися курси історії політичної економії та історії господарського ладу Західної Європи та Росії і спецкурс з історії господарства. До викладання залучалися відомі вчені, зокрема перший ректор комерційного інституту Довнар Запольський, професор Сташевський та інші. Варто сказати, що протягом усього ХХ століття було декілька спроб виділити історичній науці окрему кафедру. Так, у 920 році створено кафедру економічної історії України, у 52-му – кафедру економічної історії та економічної географії, у 61-му – кафедру історії народного господарства. Однак в 70-ті роки минулого століття дисципліна історія економічних учень вилучається з навчальних програм і знову повертається до них лише в середині 90-х років. Вагомий внесок в створення нової кафедри внесла відома українська дослідниця, визнаний фахівець в галузі економічної теорії та історії економічної думки, доктор економічних наук, професор Людмила Яківна Корнійчук. Після відновлення політичної незалежності України Людмила Яківна виступила автором одного з перших навчальних посібників, виданих в незалежній Україні – «Історія економічної думки України». У 2000 році Корнійчук виступила ініціатором та організатором створення в університеті кафедри історії економічних учень та економічної історії. З її ініціативи в цьому ж році до 150-річчя від дня народження Сергія Подолинського була проведена міжнародна наукова конференція «Учення Сергія Подолинського» і «Цивілізаційна еколого-економічна перспектива». Власне, як Людмила Яківна стала ініціатором створення кафедри, вона запросила і мене до співпраці на цій кафедрі. І скажу вам чесно, жодного разу не пожалкувала, що прийшла сюди. Здавалося б, 2000 рік був зовсім недавно, і оці 15 років, які, як на мене, промайнули непомітно. Ці роки були насичені дуже цікавою і плідною роботою. Я зріс професійно, я заглибився в історію багатьох проблем, які, відверто скажу, до цього часу досить поверхнево знав і розумів. Сьогодні кафедра історії та теорії господарства є провідною у викладанні циклу історико-економічних дисциплін в університеті. Вона забезпечує вивчення студентами усіх форм навчання на всіх факультетах, окрім юридичного, 6 навчальних дисциплін. Історія економіки та економічної думки, історія економіки та економічної думки України, інституціональна економіка, сучасні економічні теорії, економічна історія, історія економічних учень, які за змістом відносяться до фундаментальних економічних курсів, що формують поряд з іншими дисциплінами теоретичні засади успішного засвоєння спеціальних економічних знань. Завдячуючи використанню цивілізаційної парадигми, вдалося поєднати дві різні дисципліни, які більше 100 років викладалися в університетах світу, економічної історії, історія економічної думки, в один інтегрований курс історії економіки та економічної думки. На лекціях, семінарських заняттях, консультаціях та в процесі самостійного вивчення дисциплін студенти на основі ретроспективного погляду на господарське життя поглиблюють знання з економічної теорії, вчаться мислити економічно, аналізувати певні економічні ситуації та опановують сучасні економічні теорії. Працюючи перш за все над науковою складовою нашої дисципліни, над контентом історико-економічних знань, кафедра добилася суттєвих організаційних змін. Нам вдалося відкрити аспірантуру, докторантуру при кафедрі. Ми маємо серйозний доробок в цій сфері. З'явилися ціле покоління нових молодих людей, які володіють цією методологією, досвідом дослідницької роботи на кафедрі.
Кафедра підготувала значну кількість навчальних і наукових видань. Кафедра історії теорії господарства – це була найкраща кафедра. Я дуже рада, що вона процвітає, що вона збагачується, що вона розвивається, що я маю можливість тут розвиватися, що я захистила тут дисертацію. В складі кафедри працюють 14 висококваліфікованих викладачів. Серед них 3 професори і 7 доцентів, 2 доктори і 10 кандидатів економічних наук, 3 старших викладачів. 2002 року при кафедрі відкрито докторантуру, а роком пізніше – аспірантуру зі спеціальності «Економічна теорія та історія економічної думки». Першим докторантом стала доцент кафедри Фещенко Валентина Михайлівна. Нас тут поєднуються в своїх інтересах і молоді люди, і середнього віку, і люди з досвідом, зрілі. Але працювати дійсно комфортно, є бажання до творчості, до наукового пошуку. У нас вже є захищені докторські, 3 докторські дисертації. У нас захистилося вже, мабуть, тут аспірантів 30 ми вже випустили, і вони є кандидатами наук. До речі, про те, що дійсно дуже така комфортна обстановка на кафедрі, говорить і те, що, власне, ми майже з ними, з усіми підтримуємо стосунки. Чому час пробіг так непомітно? Очевидно, перш за все, тому що на кафедрі було створено таку атмосферу, яка не дозволяла займатися будь-якими там думками сторонніми. Це сприяло налагодженню відвертих, щирих, товариських, дружніх стосунків. І це, я думаю, те надбання та цінність, яка відрізняє в хорошому сенсі наш кафедральний колектив. Нині колектив кафедри активно працює над втіленням в навчальний процес принципів Болонської декларації. Підготовлені програми та навчально-методичне забезпечення нової інтегрованої дисципліни історії економіки та економічної думки. Зокрема, видані тексти лекцій та навчально-методичний посібник для самостійного вивчення цієї дисципліни. Окрім того, колективом кафедри регулярно проводяться різноманітні заходи серед студентів, які не лише піднімають важливі економіко-історичні проблеми, а й звертають увагу на постаті визначних економістів. Це окрема сторінка нашої діяльності. Ми раді з того, що такі проблеми, як проблеми, пов'язані з розвитком фізичної економії, реанімацією, доробку і постаті нашого земляка Сергія Подолинського, такі проблеми, як інституціональні дослідження і їх значення для наукового пізнання реалій. Ці конференції були проведені на досить високому рівні і отримали схвальну оцінку освітянського загалу. У майбутнє науковий колектив, не дивлячись на складну ситуацію в країні, дивиться з упевненістю. Він готовий нести зерно економічної істини та навчати наступні покоління. Я, як завідувач кафедри, бачу перспективи в тому, щоб укріпити друге крило нашої діяльності. Мова йде про дослідження інституціональних проблем економіки на засадах цивілізаційної парадигми. Ми переконані, що за цим напрямком завтрашній день економічної теорії. Я вірю в те, що поповнення кафедри, молоді люди, випускники нашого університету, аспірантури нашої кафедри, докторантури нашої кафедри, гідно і плідно будуть працювати в цих напрямках. Я хочу і надалі розвиватися, надалі працювати, спілкуватися з неймовірно цікавими, розумними, інтелектуальними, веселими, позитивними людьми, які присутні на цій кафедрі. І бажаю, звичайно, процвітання, нових здобутків, нових перемог, розвитку, зростання кафедри і успіхів для всіх, і для себе, і для всіх членів кафедри. Можу зазначити, що мені пощастило, що я працюю з задоволенням, що я знаходжуся в такій ситуації, коли хочеться йти на роботу і віддавати все, що я накопичив за свій професійний шлях.
Сподіваюся, що ці негаразди в країні вони скоро минуть, і історико-економічна наука набуде нового дихання. От, що ми матимемо талановитих аспірантів, молодих науковців, що наші роботи будуть цікавими і в Канаді, і на Заході. От, ну, власне, такі позитивні настрої. Є спадкоємність в дослідженнях, ми пам'ятаємо і наших вчителів. От, власне, розвиваємо ідеї української економічної думки, плануємо для себе і наукові семінари, і круглі столи, і конференції. І думаю, що все це буде успішно реалізовано.